В серпні цього року розпорядженням голови обласної державної адміністрації прийнято рішення про зняття субвенції з міст і районів Житомирської області і передача коштів у сумі 9,5 мільйона гривень на потреби такі ж транспортні Житомирському трамвайно-тролейбусному управлінню. В вересні місяці обласна рада затвердила розпорядження голови обласної адміністрації, і воно вже має законодавчу силу для території нашої Житомирської області. Наше відношення до цього, зрозуміло, негативне, тому що практично всі пільги, які мають пільговики всіх міст і районів, окрім Житомира, з вересня місяця практично зняті. 7 жовтня прийнято рішення, що пільгове перевезення в місті Коростеньк таке буде відсутнє. Окрім пільг, які на себе взяли добровільно, я підкреслюю, добровільно наші перевізники, це маються на увазі учасники бойових дій, інваліди війни, інваліди першої групи по зору, ну і практично все те, що вони будуть перевозити. Чому так сталося і які ми наслідки на сьогодні маємо? Уже давно пільги або транспортна субвенція, яка дається державою на Житомирську область, розподіляється на рівні губернатора, голови обласної державної адміністрації і обласної ради. Це формується на початку року. І пропорційно кількості пільговиків є, які в місті, в районі нашої області, там, враховуючи деякі поправки, розподіляється. На сьогодні я вважаю, що розпорядження голови обласної державної адміністрації і рішення сесії обласної ради абсолютно йде в розріз з інтересами всіх міст і сіл Житомирської області, окрім міста Житомира. На сьогодні ми повинні чітко собі уяснити, якщо у нас оця проблема перевезення, ми зараз вам більше про неї говоримо, виникла, то в цьому році є конкретні адресати, які це рішення прийняли. Це голова Державної обласної адміністрації Ріжук Сергій Миколайович, це обласна рада Житомирська, яку очолює Заполовський Йосип Антонович. І якщо в людей є претензії по перевезенню, я назвав адреса, куди звертатися, чому не перевезять. Тому що зараз йдуть такі розмови, що це Коростенська міська рада, виконавчий комітет, гроші зібрав, пустив там на парк, на інші потреби, там на дороги. Я хотів, щоб люди чітко розуміли, що то зовсім інші статті фінансування. Хтось кудись якимсь чином зняти не може, тому що існує бюджетний кодекс, який регулює ці всі фінансові стосунки. В даному випадку є одна субвенція, це пільгова, яка дається державою, і в рамках цієї субвенції розписано, хто яким чином може розподілити ці кошти і куди направити. Тому те, що сталося на сьогодні у нас, і те, що 7 жовтня ми не возимо пільговиків, адресати, ви них я назвав, ми зараз готуємося до наступного року. На сьогодні наш представник включен в комісію обласної державної адміністрації по розподілу цих пільг. Ці питання повинні бути відкриті, вони повинні бути гласні, вони повинні бути зрозуміли для всіх. Ну і відповідно населення повинно знати свої права, що в даному випадку вони мають право, яким чином їздити і куди їздити, і яка сума коштів на це виділена.